Самурай в Геншині. Тобто ти зараз граєш в Геншін, правильно? Тобто ти обдурив нас всіх? І граєш не в Dota, а в Геншін. Все, я тебе зрозуміла, Дезі. Йдеш, хаваєш кусок гри, ну кусок гри ти не з'їсиш. Того, да. Ні, звичайно, що ні. Показати, який фан. Thank you so much. Thank you so much for heart. Thank you. Grazie. Really beautiful heart. Показати, який фан на клавіатурі на телефон, а як ти покажеш? А як це можна зробити? Показати. А як ви показуєте? Ну, я, звісно, а що, вони програли все ж таки, чи що? А, ну, ну давай, покажи. Вони програли все ж таки, так? І я, ну, от, навіть. Це коли вони ж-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 
Цікаво. Там які відоси. Там нема взагалі сігми. Немає. Та просто серйозне обличчя таке. Отаке. Привіт. Взагалі. Ну от це з бургерами це роз. Ну там. Прикол там, що взяв другу через місяць з вами, не виїхали. І в тебе, ну, знаєш, то така доля, бачиш, доля не втечеш. Кік такий стікер телеги на шелкоксі. Кік. Окей, я тут. Та такий фон де? Я забула вже. Виходить, що Монесі краще був в цьому. В цьому. В цій дуелі. No, I'm not having this espanol. Oh, sorry. А, на клавіатурі? Нічого себе. Що знову? Ото фон класний. Десь поставиш себе на авку такий фон. Да уж, привіт. Ну що ж. І таке буває. Анджі молодой. О, скільки йому років, до речі? Років 16? 17? Thank you so much. Thank you so much. Oh my God, really thank you. Thank you, I'm really happiness. Кому? Роки, так. Он ще спить. Роки спить. А що знову? От я дала написала знову, що знову? От що знову? Грація. На вони поставлю. Чого? А куди поставити зможеш? Дезі. Ти що? Тобі не сподобалось чи що? Я не можу зрозуміти. Чи що? Hello. Знову ти не писав знову. А я вже не від тебе повідомлю читав. Ну ти ж тут один собі. Алло, правда. Скачається з моєго аккаунту. Алло. Ти не гідний такої аватарки. Ну я також так думаю, да. Потрібно ще трішечки тобі підрости до такого левелу аватарки. То точно. Мені 23 роки. Три машини. В тебе три машини і в тебе щось завжди біжає. Ну я ж кажу, така, значить.
мыши, доля твоїх мишей, то нічого з цим не зробиш. Guys, I have only one official account. This. I don't remember this name. Baby Kirochka. Baby Kirochka is my only official account. If you see this video on another account, it's not me. Okay? It's not me. It's recording. Who's using my recording and it's not me. Me on account не просто Кирочка. Ну, я, да, я Валерусі також через кину. Чого, коли поліція зупиняє, питає, чи є пив, а не, ну, реально, а не чи ти їв. Ну, серйозно. Ну, голодним за рулем також краще не їздити. Зі Львова? Що там у Львові за погода? Дуже красиво, дякую. Ну, Валерусі до мене після стріма запитала. Напиши ні, будь ласка. Що так як? Андрій, пам'ятаєш? Так, Василіск, так. Коли... Блін, я забула, що хотіла. А, пам'ятаєш? Андрій, а влітку хтось робив записи моїх стрімів і... Видавав себе за мене. От знову така сама штучка з'явилася. Того так. Італія. Того я ж кажу, що в мене тільки один основний аккаунт — це Бейбі Кірочка. І все. І, ну, зараз десь стрім з нього. Писав на Аву. Тебе у нік сіцюмі, містер Мбасі, бумбу фантусті. Звісно, ну, знову таке з'явилось. А я думала, а я вже забула навіть за те, що таке було, якщо чесно. Але мені просто пише, навіть не на англійській мові хтось, на якійсь іншій мові пише щось-щось-щось, і юзер там щось-щось-щось. І мені здалося підозрілим, я вирішила перевірити, хто це, і там йде запис мого ефіру. Я така, окей. Це я знайшла. В сенсі, то я знайшла. Алло.